Два роки тому, напередодні річниці трагедії MH17, напроти російського посольства родичі загиблих встановили ось цю лавочку. Російською тут написано «Людяність вище за політику». Ще один напис зроблено англійською мовою. Чекаємо на відповідальність та повну ясність. Та минулого року у листопаді місяці родичі загиблих втомилися чекати і пішли до Європейського суду з прав людини. Родичі загиблих звинувачують Росію у порушенні їхніх прав та в саботажі слідства. Офіс нідерландського адвоката Веру Мейве, який займається цією справою, знаходиться в Амстердамі. Великими сходами він веде до свого кабінету і показує шафу з купою документів та справ. В полиці займає MH17. Спочатку він представляв інтереси рідних у справі про компенсації. 2016 року питання було вирішено. Родичі загиблих отримали виплати від малайзійських авіаліній і страхових компаній. The case against Malaysia Airlines is finished. Ми домовилися з малайзійськими авіалініями та їхніми страховими компаніями. Мої клієнти вважають, що малайзійські авіалінії несуть відповідальність за вибір зони, в якій вони летіли. І в даному випадку йдеться про такі витрати, як на похорон загиблих, на забезпечення дітей, які втратили своїх батьків і не мають фінансової підтримки. Малайзійські авіалінії відшкодували дані витрати. It's a very big case, but when you go... Це справді велика справа. Коли ти йдеш в Європейський суд, ти не можеш подати загальний файл. Нам довелося подати окремо кожну справу від імені 100 членів родин. Кожна заява більше, ніж 1000 сторінок, отже загалом це понад 100 тисяч. Тобто ми мали подати окрему заяву на кожного, а потім об'єднали в один файл. Ми чекаємо, що зробить Європейський суд. Він має діяти відповідно до прийнятих норм, які говорять, коли ви позиваєтеся на країну, ви повинні спочатку позиватися в самій цій країні. Таким чином, у цьому випадку ми мали податися до Росії, щоб скаржитися на Росію. Але ми аргументували, що це буде неефективно, тому що дії Росії не відповідають міжнародному праву. Отже, те, що зараз вирішить Європейський суд, це питання, чи можна подати позов безпосередньо до Європейського суду. Європейський суд вже поінформував нас, що він отримав позов. Я думаю, що це займе близько року, може півтора, перш ніж ми дізнаємося про їхнє рішення. Адвокат каже, головне для рідних – покарати винних. На його думку, самостійний кримінальний процес у справі MH17 може початися цього року. Відомо, що це буде судовий комплекс «Схіп-Холл». But my feeling says that somewhere... Як на мене, то цього року, можливо, наприкінці року чи на початку наступного. Це буде цікаво, адже за нідерландським законодавством присутність підозрюваного у залі суду не обов'язкова. Можуть судити навіть того, кого немає на лаві підсудних. Але ж родичі хочуть бачити людей, які зробили це. Вони хочуть зустрітися з ними віч навіч, поговорити. Це буде щось гучне, і ми не знаємо, як це відбуватиметься. Ірина Драбок, Нідерланди, Укрінформ.